ДАІ постійно нагадує автолюбителям, що дотримання правил дорожнього руху – це запорука безпеки на дорозі. Проте, як показує досвід, більшість водіїв ігнорують попередження та правила дорожнього руху. Як результат – невтішна статистика людських смертей. Так, на 88-му кілометрі автошляху Білгород-Дністровський-Монаші водій автомобіля ВАЗ-2107 не впорався з керуванням, виїхав на зустрічну смугу та скоїв зіткнення з автомобілем КАМАЗ. Від отриманих тілесних ушкоджень водій ВАЗа помер на місці пригоди. У кінці вересня у селі Абрикосове Білгород-Дністровського району водій автомобіля «Опель» скоїв наїзд на пішохода. В результаті ДТП 32-річна жінка отримала тілесні ушкодження та була доставлена до лікарні. Декілька днів тому на автошляху Одеса-Рені сталося лобове зіткнення легкових автомобілів, в результаті якого водій автомобіля «Фіат» отримав тілесні ушкодження та був доставлений до лікарні, а його 22-річна пасажирка загинула на місці пригоди. Сьогодні я хочу звернутися к нашим жителям Білгород-Дністровського району, а також міста Білгород-Дністровського в зв'язку з проходящою операцією, яка проходить в Одеській області, проводиться. Она называется «Пьяный водитель-злочинец». В связи с этим попросил бы всех водителей Белгород-Днестровска и тех лиц, которые имеют к этому какое-то хотя бы далекое отношение, чтобы соблюдали правила дорожного движения, а также не садились пьяным за руль. Розшукується чоловік, підозрюваний у скоєнні вбивства жінки. В червні поточного року в приміщенні, розташованому по вулиці Старопортофранківській, місто Одеса. Прикмети – зріст 170-175 сантиметрів, вік приблизно 35-40 років, середньої спортивної статури. Одягнений – шорти джинсові синього кольору, футболка блакитного кольору, капці літні. Особлива прикмета – лобна залисина. У разі отримання будь-якої інформації про місце знаходження чоловіка, зображеного на фото, просимо повідомити за телефонами 799-84-70, 701-65-30. Встановлюється особа невідомої жінки, труп якої був знайдений на березі Ставку в селі Сухий Лиман Овідіопольського району з ознаками насильницької смерті. Прикмети – на вигляд 25-30 років, зріст 158 см, кудащавої тілобудови, шатенка. Одягнена – чорна балонева коротка куртка з капюшоном, светр чорного кольору та светр грубої в'язки з широкою горловиною, спортивні штани сірого кольору. Особливі прикмети – на правій верхній стороні щелепи відсутні два зуби, на животі розтяжки, можливо, після пологів, на лівому передпліччі – старі рубці. При отриманні інформації повідомити за телефонами 743-30-61, 067-28-35-613. Розшукується неповнолітня Макаровська Оксана Михайлівна, 2000 року народження, яка на початку жовтня поточного року пішла з одеського будинку-інтернату для дітей-інвалідів, та до теперішнього часу її місце знаходження невідомо. Прикмети розшукуваної – глухоніма, на вигляд 13-14 років, зріст близько 150-155 см, середньої статури, волосся темне коротке, очі чорні. Була одягнена чорна куртка, джинси синього кольору. Всім, кому ще-небудь відомо про місце знаходження розшукуваної, просимо повідомити за телефонами 799-55-02, 063-198-79-73. Ви дивитеся програму «Територія надзвичайних подій». Хвиля вбивств в Одесі, студенти збувачі наркотиків. Про це ви вже дізналися, далі буде. Перевірка стану цивільного захисту у Білгороді-Дністровському. Молдавський пастух знайшов 150 своїх овець в Україні. У селі Руська Іванівка виникло загорання надвірної споруди, в результаті якого загинув господар. Причина пожежі – коротке замкнення електромережі у розподільчій коробці. 13 жовтня у Білгороді-Дністровському сталося загорання постільних речей в квартирі будинку по вулиці Лазо. Внаслідок пожежі господар квартири отруївся продуктами горіння та отримав опіки. Пожежно-рятувальними підрозділами під час гасіння пожежі врятовано постраждалого та каретою швидкої допомоги госпіталізовано до центральної районної лікарні. Причина пожежі – необережне поводження під час паління в ліжку.
7 по 17 жовтня в Одеській області комісією Державної служби з надзвичайних ситуацій України проводилася комплексна перевірка стану реалізації державної політики у сфері цивільного захисту та організації роботи техногенної та пожежної безпеки. Так, 11 жовтня в Білгороді-Дністровському пройшли навчання, в ході яких було відпрацьовано дії відповідних служб в результаті вилову ртуті в загальноосвітній школі номер 1. За легендою навчань, по вулиці Калініна, 2А, стався вилив близько 600 грамів ртуті в кабінеті математики на третьому поверсі триповерхової будівлі загальноосвітньої школи номер 1. Внаслідок чого потрібна допомога в демеркуризації приміщення та евакуації школярів і персоналу школи. Першими на місце події прибули 4 пожежно-рятувальних та спеціальних відділення Державної пожежно-рятувальної частини Білгорода-Дністровського. Після рятувальників прибула швидка медична допомога, міліція та прокуратура. Співробітниками Державної служби з надзвичайних ситуацій міста Білгорода-Дністровського було вилучено ртуть та передано на утилізацію, після чого було проведено демеркуризацію приміщення учбового класу. У ході попереднього підведення підсумків комісією було відзначено, що Білгород-Дністровський район є найкраще підготовленими у сфері цивільного захисту та організації роботи техногенної та пожежної безпеки з поки що перевірених міст і районів Одеської області. Прикордонники Білгород-Дністровського загону на Кучурганському лимані врятували 3 одеситів, які на плавзасобі «Прогрес» відчалили у невстановленому місці, аби порибалити на лимані. Проте з невідомих причин човен перекинувся, а чоловіки почали тонути. Наразі їм надано необхідну допомогу. Проте через порушення вимог про прикордонний режим власника човна було притягнуто до адміністративної відповідальності. В Одеській області у пункті пропуску «Долинське» затримали громадянку України, яка пішки прямувала з Молдови у місто Рені. Під час перетину державного кордону жінка помітно нервувала. Після спільного прикордонно-митного особистого огляду з'ясувалося, що у нижній білизні вона приховувала поліетиленовий пакунок з майже 100 грамами зілля – марихуаною. Про виявлену речовину повідомили співробітників СБУ. Тривають слідчі дії. Надзвичайних порушників передали правоохоронці Білгород-Дністровського загону під час прикордонно-представницької зустрічі охоронцям молдавських рубежів. Виявили правопорушників прикордонники відділу Олександрівка між молдавським селом Зірочка та українським Лісне. Прикордонний наряд, що оглядав лінію держрубежу, помітив невідомого за 50 метрів від кордону. Молодий хлопчина відчайдушно намагався зібрати докупи отару овець, що розбіглися на всі боки. Як з'ясувалося, у нього в отарі було аж 206 овець, однак 150 із них вже забігли на територію України. Молодий пастух, громадянин Молдови, пояснив, що прогавив своїх підопічних через те, що заснув. Ось такі надзвичайні кумедні курйози можуть статися ненароком. З вами була Тетяна Бажана. Ви дивилися програму «Територія надзвичайних подій». У нас лише реальні історії, спостерігатися якими безпечніше зі сторони.